Вітаю глядачів «Файного ранку» в ефірі новини. Сьогодні у Тернополі 74 рази карета швидкої допомоги виїжджала на виклики. 18 осіб госпіталізували. За добу було 167 викликів. Загалом в області 446 разів викликали на невідкладну допомогу. Це більше, ніж зазвичай, повідомила старший лікар швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, надзвичайних подій в області цієї ночі не ставалося. Люди звертались до медиків швидкої через гіпертонічні кризи, болі в серці та тиск. Сьогодні зафіксують новий рекорд України – наймасовіший урок добра в закладах освіти, проведений упродовж одного дня. Для участі в акції зареєструвалося понад 1000 шкіл України, в яких було проведено понад 10 тисяч уроків. Повідомила про це методист Тернопільського методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Тетяна Нюня. Зазначу, вчора 13 шкіл Тернополя долучились до всеукраїнської акції «Наймасовіший урок добра в закладах освіти», проведений упродовж одного дня. В українських школах протягом дня відбувалися уроки доброти, присвячені Всесвітньому дню тварин. У Тернополі провели 159 уроків добра, розповіла методист Тернопільського методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Тетяна Нюня. Найбільше, за її словами, провели уроків добра у 24-й школі. 47 уроків там побували наші журналісти. Ми зараз у Тернопільській школі номер 24. Щороку до Всесвітнього дня захисту тварин тут проводять уроки добра. Зараз ми поглянемо, як такий урок відбувається у 4-му і класі. Урок добра проводить класний керівник Наталія Перчик. Вчимо дітей доброти. Вже був у нас такий не один урок. Минулого року ми навіть приносили в клас, діти приносили своїх улюбленців, були і шиншили, і хом'ячки, і собачки, і котики. Це їм дуже подобається. Було навіть таке в нас міроприємство, коли діти приносили корм для бездомних тварин. А хто зможе розказати про свого улюбленця якусь цікаву історію? Мій пес Тузик, він забрав всі капці, які у нас були, і поніс в село на пагорб. Зараз діти малюють своїх домашніх улюбленців. 9-річна Юлія Гайдамаха намалювала хом'яка. Його звати Рікі, йому 10 місяців. Він дуже любить лазити в всякі різні місця і він любить дивитися щось нове, обнюхувати. Ну, він дуже пухнастий. І в нього такі маленькі лапки, але він дуже швидко рухається з одного місця на друге. Він одного разу аж заліз на карніз. Соломія Кравчук підготувала на урок добра цікаві факти про собак. Собаки можуть розпізнавати емоції людей. Їм достатньо погляду, щоб вони зрозуміли, радієте ви чи сумуєте. Вони вміють співпереживати ті ж емоції, що їхні господарі. Виявляється, собаки теж пітніють, але на відміну від людей, в них піт приходить через лапи. Ми вчили, що треба доглядати, не викидати тварин, і що треба робити перед тим, як хочеш купити тварин. А так, урок добра відбувається у 9-му В-класі. Діти обговорюють закон про захист тварин від жорстокого поводження. Почнемо ми наші уроки з репліки. Так? Ми відповідаємо за тих, кого ми приручили. Наприклад, завдають якісь шкоди тварині, то треба буде платити штраф до 3500 гривень. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. У 150-ту річницю від дня народження академіка-мовознавця Кирила Студинського в Тернопільському краєзнавчому музеї відбулося погашення марки. Автор цієї марки та іменного штемпеля – львівський філателіст Андрій Пилюх. Привіз до Тернополя промарковані конверти. Їх надрукували у Львові накладом 100 штук.
Ми зараз знаходимося у Тернопільському краєзнавчому музеї. За кілька хвилин тут відбудеться погашення марки Кирила Студенського. Всі хвилини перед слухачами виступає Наталя Кунцевич. Вона директорка школи з Кип'ячки, звідки родом Кирило Студенський. Погашення поштових відправлень, датованих 4 жовтня 2018 року. Це якраз в день 150-ї річниці від народження академіка Кирила Студенського. Який би тираж не був, мільйонний чи скромний, але ці відправлення сьогодні задекларують, що в Тернополі пам'ятають про своїх уродженців. Гасити. Саме приємна процедура філателії. Гасити. Марки на ювілейних конвертах погашують внучаті племінники Кирила Студенського Володимир та Степан Слюзарі, директорка школи села Кип'ячка Тернопільського району, де він народився, Наталя Кунцевич, тернопільський філателіст Юрій Ковалько та автор маркованого конверта львів'янин Андрій Пилюх. Ініціатором виготовлення конверту був відомий тернопільський вчений Андрейчин Микола Анатолійович. І просто ми з ним знайомі, ми вже спільно багато чого робили. Він цікавиться тематикою НТШ, і він запропонував виготовити той конверт. Я зібрав інформацію і виготовив конверт. Я займаюся цим вже давно. Конверт і персоніфіковану марку, ну і розробив штемпель пам'ятний. На конверті відбитки роблять двома штемпелями. Один іменний, його привіз Андрій Пилюх, інший – календарний, автора – тернополяна Володимира Окрутного. Погашення марки пам'яті Кирила Студенського в Тернополі відбувається вдруге, розповідає філателіст Юрій Ковальков. Філателістичне пошанування академіка Кирила Йосиповича Студенського відбулося 10 років тому. Саме тоді, відзначаючи 140-річчя від дня його народження, державне підприємство «Укрпошта» випустило маркований художній конверт з його портретом. Ось він так виглядав. Внучаті племінники Кирила Студенського привезли на погашення марки розвідки про життя дядька-академіка. Володимир Слюзар каже, що особистість Студенського вплинула на нього в юності, коли вибрав професію. Кирило Студенський – це був дядько мого батька. І я поступив в той вуз, в якому він працював професором, а з 39-го року був проректором по науці. Я поступив у Львівський державний університет імені Івана Франка на філологічний факультет. Хочеш більше пізнавати, хочеш більше знати, десь хочеш підтягнутися до тих людей. У мене і батько був дуже розумний і інтелектуальний. Він, Кирило Студенський, знав 16 мов іноземних, а мій батько – 10. Мій батько також славіст, він закінчив Відеський університет, так як і Кирило Студенський. Відбитки поставили на 100 конвертах. Один з них одразу поповнить документальну виставку до 150-ї річниці від дня народження Кирила Студенського, яку відкрили в Тернопільському краєзнавчому музеї. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.